Всім привіт, друзі! Ну що, ми продовжуємо підтримувати нашу Україну. Так як ви знаєте, декілька днів тому ми оголосили дати європейського туру і частину грошей з продажу квитків ми відправимо на підтримку України. Ця місія для нас є дуже важливою. Так що чекаємо на вас на наших концертах в Європі. Посилання на покупки квитків ви знайдете під кожним відео на нашому каналі і також під цим відео. З нетерпінням чекаємо на вас на наших концертах. Також хочу подякувати всім за слова підтримки щодо одужання мого батька. Йому зараз краще і ваша підтримка надала йому сили. Віримо, що все буде добре. Ось так, друзі. Побачимось в Європі. Слава Україні!